Слава Україні! Ніч в Одесі та області, дихаємо рівненько. Без сигналів повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. Хоча не забуваємо, що ворожа тактична авіація може проявляти високу активність, як це було напередодні, так само, як можуть виконувати відповідні бойові завдання і літаки «Міги», що несуть на своїх бортах кінжали. А також не забуваємо про те, що є висока вірогідність обстрілів відповідних прифронтових територій з наземних ракетних комплексів. Тому, як завжди, буду просити вас, саме просити, бережіть себе та своїх рідних. Контрдиверсійна робота в нашому регіоні триває. Дякуємо Службі безпеки за те, що працюють 24/7. І кожного дня звітують про свої здобутки та результати. Звертаюсь також до вас. Якщо бачите підозрілих людей, будь ласка, повідомляйте відповідні структури. Бо якщо виявляються коригувальники ворожого вогню, то від цього залежить і наше з вами життя. Ворог не має відчувати себе спокійно на нашій землі, навіть якщо він одягає вишиванку. Нутро ворога завжди видно, і ви це знаєте. Ну, ми будемо працювати і надалі так само, як працювали з усіма вами увесь цей рік і з 14-го року на перемогу і мир. І пам'ятайте, що вогонь завзятих не пече. Пам'ятаєте, як у Захарі Беркуті, що дуже велику силу може мати Чингісхан та його велике військо. Але згадаємо, що маленьке пуйло може і має велику силу поки що. Але ми народжені перемагати. І ми не жертви. Ми саме переможці. І ніколи не будемо рабами. Бо знаємо, за що воюємо. Вдалого усім і продуктивного дня. Найголовніше – тихого. Працюємо на перемогу. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхніться!